Вінзор 241 закінчилось. Скажіть, на обкатку. Ну, 30 мл на літр заливайте на обкатку, а так І 25. Скільки бачків? 2 бачка вистачить обкатати. Ще При супер. невеликій так, Це нагрузці. скільки тут мілілітрів бачку? 420 так от. Можна ще це подивитися. Так, дивіться. Да, Як дивіться. будете заводити. Паливо залили, оливу залили для смащування ланцюга, рычаг саме низ. І підкачуємо паливо. Ось таким от чином. Да, правильно. Все. І заводимо, ходімо тоді на вулицю, заведемо.